пора починати працювати. Заводимо трактор. Потрібно викопати яму. Ой, що трапилось? Піду перевірю, в чому справа. Тут ніби все нормально. І тут все добре. Потрібно відкрити капот. Так, подивимось. Мій трактор зламався. Потрібно зателефонувати Дімі. Діма, я тут. Привіт, Діма. Привіт. Не хвилюйся, я полагоджу твій трактор. Давай ключі. Готово. Я за ключі. Дякую, Діма. Відмінна робота. Тримай ключі. Можеш перевіряти. Ще раз дякую, бувай. До побачення. Ух ти, новий трактор. Хлопці, давайте його швидше відкриємо. Встановимо сидіння. Ковш.
Готово! Хлопці, поїхали кататися! О, оце швидкість! Він такий швидкий! А зараз трохи покопаємо. Супер трактор! Всім до побачення! Я застряг, що ж робити? Спробую ще разок. Ось це я заїхав. Величезна калюжа. О, ідея. Алло, Діма, потрібна твоя допомога. Я застряг. Діма, дивись, в яку я величезну калюжу заїхав. Не хвилюйся, я щось придумаю. О, в мене ідея. А ну спробуй виїхати. Ага, добре. Діма, не виходить. В мене ще одна думка. Thank you.
Зараз повинен вийти. Добре. Дякую, Дім. Будь ласка.